Правоохоронці затримали 38-річного сумчанина за підозрою у сутенерстві. Задокументували 5 фактів його злочинної діяльності. У ході слідства встановлено, що ціна однієї послуги коштувала від 3 до 5 тисяч гривень. Половину коштів сутенер забирав собі. Оплата здійснювалася як готівкою, так і по перерахунку на банківську картку. У поліції вже відкрили кримінальне провадження і повідомили зловмисника про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Досудове розслідування триває.